Леонід Глібов, співаки. Сусід до себе кликав кума. Приходь, лиш брате, на часок. По чарці вип'ємо, сальця з'їмо шматок. А справді, так не те він дума, то кумові сказав він тільки так. Хотілося ж, щоб похвалиться, яких він назбирав співак. От кум прийшов, посіли, як годиться, по одній випили, по другій налили. Тут парубки, як утяли, роззявили роти, гукають. Хто вгору дме, а хто пищить, аж головою кум вертить. Чорт батька знає, як співають. Став він хазяїну казать, аж вуха дали бі болять. Та, може, й так, хазяїн став мовляти. Є трохи хвальшу, що й казати. Так он що, все народ такий, як кажуть, золотий. То сількість, що не так співають, зате горілки не вживають, а по мені вже лучше пий, та діло розумій.